У Залішицькому обласному госпіталі розробляють проєктну документацію, аби адаптувати третій поверх під відділення реабілітації військових. Про це повідомив директор медзакладу Анатолій Кноль. Каже, там планують встановити і нове обладнання. Аби його закупити, звернулися до Американського гуманітарного фонду. Президентка фонду Ліна Денмен каже, приїхала в госпіталь, аби дізнатися про його потреби. Ми прийшли з візитом саме цей госпіталь, щоб подивитися, чого він потребує. Потім ми повернемося і доповімо про це нашим спонсорам в Сполучених Штатах. Ми сподіваємося через деякий час після Нового року отримати гроші для допомоги. Є багато джерел, багато церков в Сполучених Штатах підтримують нас. Ми також отримували допомогу від Міністерства оборони США і Агентства США з міжнародного розвитку. Ми розглядаємо зараз закупівлю обладнання в районі 100-150 тисяч доларів. Це для роботи з верхнім поясом, з нижнім поясом, з кінцівками. Повністю є апарат, допомагає активізувати ходьбу. Дія даних апаратів, вона йде на роботі кількох спеціалістів із залученням комунікації з головним мозком, з м'язами пацієнта, з його світосприйняттям. Як повідомив Анатолій Кноль, зараз шукають спеціалістів для роботи з новим апаратом. Заклад працює з учасниками російсько-української війни. За цей рік госпіталь надав медичну допомогу понад 2 тисячам пацієнтів. Один з них – Василь Войтович. Чоловік розповідає, у нього грижі хребта і розриви менісків обох колін. Процедури масажі, потім віск на коліна, кладуть дуже помічний, потім на плечі, на спину, це ультразвуком, такі хороші процедури. За цей рік в районі 500 чоловік прийшли з декомпресію в нашому закладі, це хлопці прямо з передової, ними займалася мультидисциплінарна група психологів, психотерапевтів, психіатрів. Крім цього, чоловік 300-400 прийшло поранених, яким надавалася фізична реабілітація. Також є частина хворих, які проходять ментальну реабілітацію, які проходять стаціонарну допомогу, котрим надається стаціонарна допомога.